Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз новини. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуховкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. Зловмисникам не сховатися. У Дніпрі на житловому масиві Пару з'явилися камери зовнішнього відеоспостереження. Проєкт реалізували за муніципальною програмою «Бюджет участі». Мешканці самостійно вирішували, де треба встановити камери, щоб створити безпечне та комфортне середовище. Для оптимального розташування системи відеоспостереження спершу зробили мапу, де жителі вказали найбільш небезпечні, на їхню думку, місця. Щоб отримати запис камер, на вулицях розміщують QR-коди. Така практика є унікальною для України. На вулицях нашого міста вже встановлено більш ніж 1700 камер ситуаційного відеоспостереження. Важливим розвитком системи стало затвердження положення про систему ситуаційного відеоспостереження міста Дніпра, завдяки якій кожен мешканець нашого міста може безперешкодно, пройшовши процедуру надання запиту на отримання інформації, подати запит та отримати безкоштовно, безперешкодно запис до відео, яке його цікавить. Подано всього 44 проєкти таких, але переможцями стали 14, 5. З цих проєктів вже є реалізовані, і в рамках цих реалізованих 5 проєктів встановлено 80 камер системи відеонагляду на території міста на загальну суму майже 2 мільйони 600 тисяч гривень. Діяльність так званої групи смерті викрили, спробу самогубства неповнолітньої попередили. У Нацполіції області кажуть, у телеграм-каналі, який за попередню інформацію створила 15-річна криворожанка, спершу було десь 500 учасників. Коли їм почали давати завдання наносити собі тілесні ушкодження, залишилось 13 підлітків. Вони надсилали фото поранень, після чого отримували наступні інструкції. Слідчі спільно з прокуратурою провели обшук у неповнолітньої, яка була адміністраторкою групи. За попередньою інформацією поліцейських, 4 березня дівчина планувала покінчити життя самогубством. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». Під час досудового слідства поліцейські перевіряють усі відомості, які надала дівчина, та встановлюють особу куратора. І тепер до ковідної статистики. За добу на коронавірус захворіло майже 500 мешканців Дніпропетровщини. Найбільше нових випадків у Дніпрі та Кривому Розі, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом у регіоні понад 75 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Одужали майже 69 тисяч мешканців. В Україні ж другий день поспіль ріст кількості ковід-хворих понад 10 тисяч. Найбільше зареєстровано в Києві, Вінницькій, Закарпатській, Івано-Франківській та Житомирській областях. В Україні зробили рекордну кількість ковід-щеплень препаратом індійського виробництва CoviShield. За добу вакцинували майже 3 тисячі українців. Це новий рекорд, повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я. У лідерах Дніпропетровська і Донецька області. У регіонах імунізували по 1110 людей. На сьогодні в країні вакцинували майже 12,5 тисяч українців. І темпи нарощуватимуть, кажуть у МОЗ. Зараз збільшують кількість мобільних бригад та пунктів щеплення. Крім того, відомство внесло зміни до дорожньої карти імунізації. Залишковими дозами тепер вакцинуватимуть відомих і публічних українців. Препарат приходить у 10-дозових флаконах і його треба використати впродовж 6 годин після відкриття. Дозволяється вакцинувати відомих публічних осіб у разі, якщо була зафіксована відмова від вакцинації тих людей, яких уже сьогодні було заплановано проводити щеплення і заради яких був відкритий 10-дозний флакон. Коли кількість людей, що вакцинується в день роботи мобільної бригади, була не кратна 10. Третій випадок, коли дозволяється використовувати, це коли людина прийшла на вакцинацію, але в неї були виявлені протипокази. Травмуючий досвід. У світі майже 20% вагітності перериваються викидним. За даними різних міжнародних досліджень, приблизно 15% жінок переживають мимовільне переривання вагітності на терміні до 8 тижнів. Причини різні – гормональний збій, генетичне порушення або раптова хвороба. Втрата омріяного майбутнього – величезний стрес для жінки, який може тривати місяцями, акцентує психологиня Катерина Міллер. Перша реакція – шок, який може супроводжуватися істерикою або депресією. Аби вийти з цього стану, треба
треба дозволити собі пережити горе, радить спеціалістка. Рідним та друзям краще просто бути поруч і навіть поплакати разом. А ось заспокоєння – це знецінення перебігу емоційної напруги, каже психологиня. Обязательно нужно горе выхаживать. То есть ни в коем случае я посижу дома, я полежу, я поплачу, я посижу, уткнувшись в одну точку. Категорически это не рекомендуется. Человеку надо ходить, такие длительные прогулки. Можно одной, где-нибудь в парке погулять. Можно с супругом, можно с подругами. Как вариант, можно завести собаку, тогда уже появится необходимость этих длительных прогулок. То есть самое главное – это ходить. Президентські стипендії, професійні відзнаки та квіти. У Кам'янському напередодні 8 березня привітали відомих жінок. В Театрі Лесі Українки зібралися педагоги, поліціянтки, тренерки, підприємниці, красиві, тендітні та ніжні. З лауреатками поспілкувався і наш В'ячеслав Куліш. В Театрі Лесі Українки Кам'янському напередодні 8 березня зібралися видатні жінки міста. Їх вітали зі святом, вручали грамоти і подарунки. Серед нагороджених і Світлана Колесник. В неї 6 прийомних дітей, 3 хлопчиків і 3 дівчаток. Жінка розповідає, дітей виховувати нелегко, а сиріт тим паче. До них потрібен особливий підхід. Це треба набагато більше ласки, тепла, доброти. Вони наскільки, як вам сказати, залишилися, хто стався сирітками, хто стався без батьків. Любові, турботи. Їм це дуже потрібно. Кам'янчанка Людмила Збоєва 30 років очолює ліцей нових інформаційних технологій. На святі їй вручили стипендію президента, відзнаку «Заслужений вчитель» та присвоїли звання «Почесна громадянка Кам'янського». Жінка наголошує, ці нагороди – заслуга всього колективу. Ми разом йшли. І багато ми зробили в експериментальній, в інноваційній діяльності. Ми були перші, які започаткували п'ятиденну форму навчання. На Україні це було вперше. Світлана Фоміна працює тренеркою у спортивній школі. За 20 років виховала чимало талановитих легкоатлетів. Зізнається, найголовніше – любити свою професію. Тренером вже в цьому році буде 20 років, як я працюю в школі. Дітей пройшло багато, багато хороших дітей, багато талантливих дітей. І сподіваюся, що ще вони будуть. У залі театру чимало відомих жінок міста. Відзнаки, грамоти та подарунки з нагоди свята отримали поліціянтки, медики, виховательки, тренерки, бухгалтерки, підприємиці. Міський голова Андрій Білоусов привітав їх з прийдешнім святом. Побажав затишку в родинах, тепла та радості на душі. Ви найголовніше сокровище, яке є у нас в житті. Ви даріте нам своє тепло, свою любов, свою заботу. Я желаю вам, щоб ви ніколи не думали о завтрашнім дні. Щоб кожне мгновення переповняло вас радістю, щоб ваші очі завжди іскрились від щастя. Про святкову атмосферу подбали й театрали. Колектив театру Лесі Українки підготував для гостей цікаву концертно-розважальну програму. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Напередодні свята весни подарунок спортивним вболівальникам Дніпра та області зробила наша фігуристка. Дніпрянка Христина Галярета виборола золото на чемпіонаті України з фігурного катання на ковзанах. Змагання проходили в Одесі і зібрали майже 90 учасників з усіх куточків нашої країни. Дівчина – вихованка Дніпровської міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. На цьому це всі новини, що маю вам розповісти. Бажаю вдалого завершення робочого тижня та вже святкового настрою. А я нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте!